Трансляція Євро-2016 в Україні під загрозою зриву. Напередодні, в середу, під час матчу між збірними Португалії та Уельсу, невідомі цілу годину глушили ефір каналу «Україна». Це вже 19-й випадок за рік. Вчорашній інцидент – вже міжнародний скандал. Адже перешкоди під час футбольної трансляції – це порушення зобов'язань перед УЄФА. Перешкоди, бита картинка і відсутність сигналу. Так в середу ввечері глядачі каналу «Україна» дивились півфінал чемпіонату Європи. І це втручання в ефір далеко не перше і не випадкове. Ви бачите проблеми з прийомом сигналу. Інженер супутникового оператора, через який веде мовлення канал «Україна», на графіку демонструє, як зникає сигнал. Цей графік показує характерне поведення сигналу при глушенні. То есть, если обратить внимание на графики, которые, значит, по погодной зависимости показывают, то они выглядят совсем по-другому. Там, значит, они более рваные, там с плавным проседанием, с плавным подъемом. Здесь видно, что четко сигнал пропал. Практически мгновенно, значить, і так же мгновенно появився. Онно Зеневельд – офіційний представник супутникового оператора СЕС в Україні. Каже, подібного немає в жодній розвиненій країні. Такі речі відбуваються в таких країнах, як Іран або Сомалія. Було діло і в Таджикистані в своє час. В Європі цього не відбувається. Це преступність, це преступне дійство. Ці слухання глушення в определенном плане ставить информационную безопасность страны под ударом. Организации, как РБО, должны на это реагировать. И СБУ, и прокуратура. За рік після десятка випадків втручань медіагрупа «Україна» неодноразово зверталась до правоохоронців з вимогою припинити порушення, а винних покарати. Але результат – лише офіційні відписки. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення. В рамках кримінального провадження проводиться оцінка, перевірка і дослідження вказаного факту. Онно Зеневельд каже, після того, як канал починають глушити, за кілька хвилин можна визначити приблизне місце, звідки це роблять. Якщо оперативники швидко перекриють дороги на заданій ділянці, вони точно не впустять авто зі спецобладнанням. Нестандартно, совершенно нестандартно ПТС, который вы видите там на улице, с тарелкой и так далее, это намного мощнее, намного больше по размеру, тарелка побольше, передатчики побольше, энергоемкость, соответственно, побольше. Таких машин нет в стране, на учете нигде не стоит, оборудование не везен, не сертифицирован. Із чого можна робити вивід, що був везен в країну нелегально? Сьогодні медіагрупа «Україна» вчергове звернулася до влади. Глушение сигнала телеканала «Украина» во время трансляции Евро-2016 – это беспрецедентный факт нарушения норм законодательства и вмешательства в деятельность СМИ, который будет иметь значительный международный резонанс. Медиагруппа «Украина» требует от компетентных органов принять соответствующие меры и выявить источник вмешательства в работу спутника. Підтримали цю заяву і в індустріальному телевізійному комітеті. Чи завтра не буде, наприклад, перерваний сигнал каналу «Україна» і замість цього сигналу в ефір піде якийсь інший сигнал з якимись закликами – антидержавними, антиукраїнськими, будь-якими. У Нацраді з питань телебачення і радіомовлення теж заявили – до кінця тижня зберуть інформацію про подібні порушення, а в понеділок будуть вирішувати, як забезпечити безпеку інформаційного простору України. Дмитро Вронський, Віталій Тарасов, Олексій Клюка. Деталі.